Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтеба». Мене звати Олена Юрик. І за медіа розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Свинячий грип дістався Тернопільщини. Президент розповів, чи буде ще одна хвиля мобілізації. Ремонт інфекційного відділення мають намір закінчити до весни. Понад 39 тисяч мешканців Тернопільщини з початку епідсезону занедужили на грип та ГРВІ. За словами медиків, наразі на більшості території області рівень захворюваності не перевищує епідпорогу. Винятком є Тернопільський район. Захворюваність до порогу по області складає 82%. По Тернопільському району вона перевищена на 29,7%. Тобто майже на третину до порогового розрахункового показника. На сьогодні, за оцінками нашими, область знаходиться в передепідемічному періоді в цілому. До речі, так, як і вся Україна. Фіксують в області випадки захворювання на грип, в тому числі і H1N1, відомий як свинячий або ж Каліфорнія. За вчорашній день встановлено 12 діагнозів грипу, як на підставі клінічних, так і на підставі лабораторних досліджень. Останній випадок грипу лабораторно діагностований сьогодні у хворої дитини з Кременецького району. Дитина із тяжкою пневмонією, але результат дослідження в реакції полімеразно-ланцюговій засвідчує наявність антигенів H1 свайн. Тобто йдеться про грип H1N1. На сьогоднішній день в нашу лабораторію поступило дослідження від більше від 100 чоловік. Один позитивний – це сезонний грип, виділений тою установкою ПРЛ. 8 аденовірусів. Ну і сьогодні, якраз коли ми даємо це інтерв'ю, наша установка виділила, зафіксувала пандемічний грип. Ми сьогодні виділили від хворого Старобовлянського району. Однак смертельних випадків від грипу, підкреслюють медики, на Тернопільщині не зафіксовано. Під час робочого візиту на Тернопільщину президент розповів, чи чекати українцям ще одну хвилю мобілізації. Петро Порошенко зазначив, що якщо така ініціатива буде зі сторони Міністерства оборони та Генштабу, то він її підтримує. Незважаючи на суттєве скорочення кількості обстрілів від тих, що ми спостерігали на кінці листопада, на початку грудня, ми вимушені тримати добре озброєний і значний контингент українських військ вздовж лінії зіткнення. Хочу наголосити на тому, що звільнення української території – це не лише зусилля дипломатів, це не лише політико-дипломатичні зусилля української влади, а це є і міцні збройні сили. Громадські активісти у Тернополі продовжують блокувати роботу підприємства «Мегаполіс Україна». Доки триватиме акція, бойкот, та як на це реагує керівництво компанії, знають наші кореспонденти. Вже другу добу підприємство «Мегаполіс Україна» в Тернополі не працює. Активісти громадських організацій блокують в'їзд на територію складів. Свою позицію вони озвучували вчора. Ми блокуємо склади монополіста на українському ринку «Мегаполіс Україна», який контролює роздрібну торгівлю тютюнових виробів. Чому саме ми виступаємо проти цієї компанії? Тому що її власником є Ігор Кисаєв. Це є людина з оточення Путіна, який одночасно володіє зброярським заводом імені Дігтярьова, і фактично він є одним з найбільших постачальників зброї для російської армії, і тої самої зброї, якою захоплювали Крим, і тої самої зброї, якою воюють терористи на сході нашої країни. Працівники ж «Мегаполіс Україна» коментувати ситуацію на камеру відмовляються. Проте офіційну позицію підприємства надали письмово. Інформація про те, що торгова компанія «Мегаполіс Україна» є філіалом російської групи компанія «Мегаполіс» та входить до групи компанії «Меркурій», не відповідає дійсності. Власниками товариства з обмеженою відповідальністю торгова компанія «Мегаполіс Україна» є фізичні особи-громадяни України, Ірландії та Великобританії. Таким чином, серед прямих або опосередкованих власників торгової компанії «Мегаполіс Україна» немає ані російських компаній, ані громадян Росії, у тому числі і Ігоря Касаєва.
Також у листі йдеться про те, що будь-які звинувачення у підтримці компанією російських терористичних формувань на сході України є безпідставними, адже підприємство «Мегаполіс Україна» має проукраїнську позицію і його працівники також беруть участь у антитерористичній операції. 28 співробітників компанії наразі виконують свій військовий обов'язок у зоні АТО. Компанія зберігає за ними їх робочі місця і надає їм фінансову підтримку. Усього ж, з 2014 року було мобілізовано 44 працівники торгової компанії «Мегаполіс Україна». Активісти кажуть, розуміють, що на підприємстві працюють українці. Проте це не впливає на їхню позицію щодо самої фірми. Закидалося, що працівники фірми воюють на сході країни в складі українського війська. Справді так є, тому що працівниками фірми є прості українці, прості люди, які працюють і заробляють гроші, так би мовити. От ми цього і якби не заперечували. Ну це є прості працівники, які все одно отримують свою заробітну плату, скажімо так. То за те, що вони працюють, тому що в них є їхні договори, які це трудові договори, які вони оформляли. Вони працюють офіційно, і вони свою заробітну плату якби отримують. Тобто ми ж не проти них бойкотуємо і не їх пікетуємо. Ми їх прекрасно розуміємо. Перше, що я почув, що «Мегаполіс» оприлюднює, ніби що вони не є російські, немає там ніякого російського сліду, і це є повністю українська компанія. Брехня, яку дуже легко перевірити. По-перше, в них повністю гарантії від російського банку. Тобто для того, щоб працювати з Філіп Моррісом, їм треба було банківські гарантії, які будуть проплачувати. Банківські гарантії є чисто російський капітал. Це раз, а друге, Лео Макрохін, зараз він, як вони кажуть, там ірландець він чи голландець, він є генеральним директором «Мегаполіс Росії». От і все. Активісти запевняють, як тільки антимонопольний комітет розгляне питання «Мегаполісу України», вони припинять блокаду підприємства. На даний час це питання якби вирішується, і ми чекаємо сигналу з антимонопольного комітету, тобто який буде їхній вердикт, скільки часу, поки вони не скажуть, скільки часу їм потрібно для того, щоб прийняти рішення, от, доти ми будемо стояти. Якщо вони скажуть, наприклад, там через два тижні, тобто такого-то числа, буде винесене нарешті рішення по «Мегаполіс Україна», на яке вже всі чекають довший час, більше року часу, це рішення не вноситься. Тоді ми згідні на те, щоб припинити блокаду і чекати на їхнє рішення. Нагадаємо, участь в пікеті тютюнового дистриб'ютора беруть активісти громадських організацій, «Автомайдан», «Правий сектор», «Самооборона Майдану Тернопільщини», «Молодіжний націоналістичний конгрес», «УНСО» та «Цивільний корпус Азову». Ремонт інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги розпочали ще у жовтні минулого року. На якому етапі він сьогодні, бачили наші кореспонденти. Попри ремонти, інфекційне відділення продовжує приймати хворих. На щастя, каже головний лікар медзакладу, їх небагато, не набігає і два десятки. Своїх пацієнтів, показує Ярослав Чайківський, вони розміщують на першому поверсі, оскільки на усіх інших кипить робота. Пацієнти з інфекційною патологією, які звертаються в наш лікувальний заклад, вони розміщуються на першому поверсі інфекційного відділення. Станом на сьогоднішній день ми маємо в місті досить благоприємну ситуацію з інфекційною захворюваністю. І як ви почули вже від завідувача відділення, у нас станом на сьогодні є 16 хворих. Розпочали роботи ще у жовтні минулого року. Сьогодні ремонт на стадії завершення. Передбачено було добудова до корпусу інфекційного відділення, сходової клітки разом із ліфтовою і реконструкція внутрішніх приміщень інфекційного відділення. Станом на сьогоднішній день, як ви бачите, завершено на 95% роботи по добудові сходової із ліфтом. Станом на сьогоднішній день завершені роботи по четвертому поверху. На 100% закінчуються роботи на третьому поверсі. І ще до кінця місяця будуть завершені роботи і по другому поверху. Термін завершення реконструкції, принципове питання, кінець лютого цього місяця.
кінці лютого ми передамо перевізним стрічкам. Сума коштів, яку виділили із міського, із державного бюджетів, чимала. За словами головного лікаря, після внутрішнього ремонту та добудови ліфта із ходової клітки, частина грошей ще й залишиться. А реалізувати її також мають намір на реконструкцію, однак уже зовнішню. Незважаючи на те, що вона перебуває на балансі і є, по суті, інфекційною лікарнею Тернопільської міської ради, ми здійснили фінансування в обсязі 5 мільйонів гривень за рахунок коштів Фонду регіонального розвитку Тернопільської області. Нагадаємо, інфекційне відділення розраховане на 60 ліжок. Однак, за словами Ярослава Чайківського, прийняти медзаклад може і більшу кількість пацієнтів. Однак це питання уже вирішуватиметься на міському рівні. Обігріти будинок, але при тому зекономити чимало грошей – можна, стверджує тернополянин. Що придумав чоловік і скільки вдалося заощадити – далі у нашому сюжеті. Спорудити буржуйку у себе вдома тернопільський волонтер вирішив не випадково. Каже, коли зросли тарифи на газ, зрозумів, треба шукати шляхи економії. Перш за все, питання в тому, що газ по 7 тисяч гривень, і елементарний підрахунок показує, що потрібно економити. В даній ситуації ми розробляли багато буржуйок для армії української, використали досвід і, в принципі, це складається з двох балонів і знизу топка. Принцип простий, змійовика, декілька вдосконалень і дана буржуйка дає обігрів для, скажімо, для нормальної хати. Аби не бути голослівним, чоловік звернувся до фінансових підрахунків вже з власного досвіду. Якщо сказати в цифрах, то попереднього листопада ми потратили 600 кубів газу на опалення нашої хати, а зараз 25 кубів. Тобто це фактично приготування їжі. Все остальне за рахунок буржуйки. Фактично за місяць часу буржуйка окупилася. Наступний місяць або два, тобто до весни ми виходимо на чистий прибуток по газу. І не потрібно ніяких субсидій робити. На встановлення обігрівального приладу Тарас Білан витратив близько 3,5 тисяч гривень і 8 днів. З врахуванням, що робив все сам. Переконує, нічого надважкого немає. Я би казав робити чим попростіше, тому що є закони фізики, які ніхто не відміняв. Скажімо, комін має бути вище за будинок, інакше буде затягувати всередину будинку звичайний дим. Тому дві поради. Саме простіше прямі сюди ходи, тобто, що не було завіхрення ніде, і комін вище хати. Тобто, два простих правила і все. Волонтер розповідає, таким чином вирішив привітати Україну із новорічно-різдвяними святами і допомогти іншим знайти вихід, щоб не платити за газ Путіну. Фактично, це є подарунок, скажімо, подарок – це Путіну і подарунок українській державі, що кожен може зекономити, і, як кажуть, Росія на цьому не буде заробляти великих грошей. Це може зробити кожен. Але щоб економія була безпечною, встановлювати подібні конструкції у своїх домівках треба, попередньо порадившись з фахівцями. У Тернополі є своя Криївка. І знаходиться вона в одній із загальноосвітніх шкіл. Чим особливе це місце, дізнавалися наші кореспонденти. Унікальна та чи не єдина в Україні Криївка знаходиться у Тернополі, а саме у другій загальноосвітній школі. Це місце водночас і музей, і навчальний кабінет, каже директор правового ліцею Інна Іванюк. Школи всі побували, практично всі, ми всім люб'язно всіх прийняли, показали. Вони це знають і вже є навіть такі, що вони прохають нас, типу, у Редди, що у нас приїжджають гості, можна ми покажемо вашу Криївку, нема питань. Ми єдина Україна, ми хочемо, щоб всі це знали і щоб всі це любили і всі це цінували. Наповнювали Криївку, пригадує директор правового ліцею, власними силами. Дещо віднаходили педагоги, а дещо вдалося зібрати її синові. Загалом у Криївці одяг, посуд, меблі і навіть небоєздатна зброя. Нам допомогла наша колега, власне, яка є сьогодні завідувач цією Криївкою, це Інна Павлівна Гайдамаха, наш заступник, історик. На її території сучасного будинку стояв такий старенький дім її бабусі. Ми майже все вигребли звідти. Ну, а вже такі експонати оці, це все робив мій син, це він такий дуже цікавиться історією. Ми так уже люб'язно, хто що дарує, ми тут поповнюємо. Діє у правовому ліцеї Криївка уже 3 роки, каже директор Інна Іванюк. І зазвичай у ній проводять відкриті та уроки з історії України. Театралізоване дійство «Ялинка міського голови» уже традиційно кілька років поспіль відбувається у Палаці культури «Березіль». Цьогоріч свято має свої особливості. Вже традиційне свято в Тернополі «Ялинка міського голови» і цьогоріч тішить дітей цікавим театралізованим дійством. Вітаю всіх тернополян
з Різдвом, з Новим роком, з наступаючим Старим Новим роком, всім миру, злагоду, благополуччя, сімейного затишку. І традиційно вже в ці дні ми робимо новорічні святкові такі вистави для наших наймолодших тернополян, які приходять зі своїми бабусями, дідусями, своїми батьками. Загалом гостями Ялинки міського голови протягом 2 днів стануть близько 4 тисяч дітей. Окрім хороших емоцій, маленькі тернополяни також отримують і солодкі подарунки від мера. Дітей запрошували через управління сім'ї, молоді, спорту, через управління освіти. Звичайно, в першу чергу це були діти з найбільш соціально захищених категорій, а також ті, кого пропонували різні громадські організації. Головних героїв цьогорічного новорічного дійства обрали нетрадиційних. Діти таким змінам раді. Запевняють, не лише брати участь, але й дивитися виставу їм дуже цікаво. Ми вже відтанцювали танець, ми танцювали сніжинки, це казка про русалочку. Там має русалочка бути, в неї заберуть голос. І вона не зможе говорити, але потім її вернуть через 3 дні голос. Вистава дуже гарна, там русалонька буде, зла чарівниця Урсула. Багато танців, гарних діти танцюють. Мені подобається, я вже танцювала один танець сніжинки, зараз буду танцювати танець медузи. Маленькі учасники дійства кажуть, готувалися до нього довго і старанно. Ми тут танцюємо в ансамблі «Сонечко» з зірками. Місяць перед тим ми кожен танець, тому що наш колектив розрахований на 4 групи, і наша вчителька з танців, вона з кожної групи займалася окремо десь по 4 години в день. Загалом у новорічному театралізованому дійстві в Палаці культури «Березіль» взяли участь близько 300 маленьких тернополян. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Побачимось уже завтра. Залишайтесь на телеканалі «ІнТБ».